Друзі, ми з вами повертаємося до Білої Церкви, де маємо зараз змогу бачити перед другим періодом матчу між Білим Барсом та Харківським Динамо. Голи першого періоду відкрив рахунок у цьому поєдинку Ілля Гончаров. На третій хвилині 51-й секунді він закинув цю шайбу, подвоїв перевагу Харківського Динамо. Руслан Ромащенко, 15-й номер, колишній гравець Білого Барсу. Ну і ви знаєте, тут ця ситуація була доволі така сумбурна для білоцерківської команди, але це не дуже взагалі не знітило Білий Барс. Взагалі це не застало врасплох, скажімо так, команду Костянтина Буценка, тому що Білий Барс досить швидко відігрався. Буквально за кілька хвилин команда Буценка відіграла той гандикап, що був. Зараз бачимо ще моменти харківського Динамо. Ну і тут, власне, Ромащенко завдав свій кидок, зробив свою, скажімо так, брудну бомбардирську справу. Дійсно, там поза грою залишився цілком і повністю голкіпер Білого Барсу Кирило Кучер, номер перший. Ну і тут вже починається камбек від Білого Барсу. Дуже швидко команда Буценка зреагувала на ці закинуті шайби від суперника. Ніби сказала сама собі, а ми зараз покажемо, як ми можемо. З цим суперником Динамо покажемо зараз, усім покажемо, як же ми зараз можемо. І буквально за хвилину там ігрового часу